Якщо ваш ігровий майданчик перетворився в город, не калічте себе та друзів. Настав час змін. Для вас працює сучасний спорткомплекс «Десятка». Два якісних та просторих ігрових поля зі штучним покриттям розміром 42 на 22, зручне розташування в центрі міста. Спорткомплекс «Десятка». Тут ви зможете прогресувати та по-справжньому насолодитись грою мільйонів. А незабаром відкриття тенісного корту. Thank you.
Голови! Голови, жилда! Так не виключайте мене, бля! Бля, перестань париться, бля! Хто ти підняв мене до шоси? Що, бля? Куди ти, бля? Що ти робиш, алло? Ну, головою удар. Що ти? Головою удар.